Чергове отруєння цього разу у Львові. Для групи дітей з Хмельниччини ночівля в одному із готелів у Радковці обернулася масовим отруєнням. У стані середньої важкості майже два десятки неповнолітніх та одного дорослого госпіталізували до інфекційної лікарні. Що ж стало причиною харчової інфекції, далі розкажуть мої колеги. Ще вчора ввечері Сніжана й подумати не могла, що мандрівка до Львова заведе її до інфекційної лікарні. Подорож до старовинного міста дітям подарували за перемогу у змаганнях з волейболу на місцевому рівні. Разом з друзями дівчина пізнавала цікаві місця регіону. А через невдалу трапезу в готелі ледь не всією когортою злягли на лікарняні ложа. Відтак за день до виїзду на рідну Хмельниччину третина дітей зазнали харчового отруєння. Сметана там якась порчена була дуже невкусна, і вареники. Я ще перепитувала, з чим це вареники, тому що вони, я не чувствувала тої картоплі в тих варениках. Хоча більшості стало зле близько першої ночі, є й ті, кого ці симптоми почали наздоганяти дещо пізніше. Дар'ї стало погано вже зранку. Я проснулася і мене одразу почало тошніти. І я вже звернулася до власника готелю, і ми поїхали сюди. Загалом там чисто. Все добре, але, відверто кажучи, їжа мені не дуже сподобалась. Кількість отруєних впродовж дня із 16 осіб зросла до 30. Одна дитина в реанімації. У всіх – гостра кишкова інфекція. Медики стан своїх пацієнтів класифікують як середньої важкості. Діти вказують на вживання якихось млинців з сиром, потім був салат із сиру, сметаною, з овочами. Можливо, ці продукти, але це буде санепідслужба розбиратися. Вони всі поступили в ранньому періоді. Думаємо, що ми обійдемося без якихось таких там складних ситуацій. Тим більше, що діти здорові, діти спортсмени. А ось, власне, і сам готель, після відпочинку якому до лікарень транспортували дітей з Хмельниччини. Керівництво закладу наразі своєї провини не заперечує. Однак все ж чекає на остаточні результати експертизи. Журналістам тут явно були не раді. Працівники зачинилися зсередини. Та все ж нам вдалося виловити представника готелю. Можливо, причина в постачальниках, можливо, причина в персоналу, можливо, причина в порушеннях на кухні. Тобто, ну, варіантів зараз на даний момент дуже багато. Відповідно, якщо буде знайдена причина, як тільки вона буде знайдена, відповідно, будемо її вирішувати, цю проблему. З нами менеджер поговорив спокійно, а за словами потерпілих, вночі керівник готелю був настільки лютий, що розбив рукою стіну. А хвилюватись справді є за що. Адже Держпродспоживслужба все ж виявила порушення у діяльності закладу. Основним там порушенням – недотримання температурного режиму в процесі виготовлення готових страв, відсутність засобів, відсутність умов для обробки яєць. Можете собі представити, що яйця миються в одній ванні з столовим посудом, які можуть бути забруднені сальмонельозом. Ситуацією зацікавились і в поліції. За фактом вже відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення правил боротьби з епідеміями. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Призначено низку експертиз, правоохоронці встановлюють причину масового отруєння дітей. А поки всі деталі довкола масового отруєння ще встановлюються, представники Держпродспоживслужби закрили готель на 10 днів. За цей термін керівники установи повинні виконати усі рекомендації та приписи, винесені експертизою. Якщо ж винуватці це проігнорують, справу передадуть до суду із вимогою на подальше закриття. Валерія Паненко, Сергій Хорсон. Правда тут.